Стрийський парк – це моє улюблене місце у Львові. І це відео я присвячую йому. Кожного року я намагаюся вловити ті теплі дні, коли золота осінь, коли бабине літо, і я йду в Стрийський парк фотографувати, знімати, гуляти, бо тут, ну дуже гарно, ну дуже гарно. Але спершу треба з'їсти морозиво, файні льоди. Йшла в бік, щоб було тихіше, взяла кульку чизкейк полуниці, здається, і кулька ось це зелена, це м'ята і шоколадна крихта, типу. Початок непоганий. М'ята і шоколадна крихта я перший раз взяла в файних льодах цей смак. Я просто постійно бачу таке морозиво в американських фільмах. Вони їдять м'ятне морозиво з шоколадною крихтою. Це дуже дивно. Давайте я спробую. Прикольно, нема питань. М'ятне і шоколад тане. Ну, прикольно. Там так багато було смаків, що я розгубилася. Хотіла сказати, що в файних льодах все морозиво смачне, але колись я там спробувала чисто ось так. Мені дали спробувати з лососем морозиво. Не моє. Але я морозиво люблю капець. Але з цим фонтаном в мене одні єдині спогади. Коли на фізкультурі я бігала навколо нього ось так рік свого життя. Отак. Так і було кожний понеділок о 8 ранку. Я не знаю, як зараз у Львівській політехніці, як взагалі в інших університетах, але коли ще я вступала, вчилася, це 17-18 рік, у нас була фізкультура, понеділок, 8 ранку. І чесно, я вважаю, що це найбільш непотрібне те, що було в навчанні. Оце кафедра фізичного виховання Львівської політехніки. І навпроти цього фонтану ми теж бігали. Отак. Так і було. От ви чуєте звук машин? Чуєте? Я не чую, прикиньте. В місті, у Львові, не чути звуку машин. Пташечки, білочки. Я жила на Сахарова, якщо ви знаєте, де Сахарова, гуртожитки, 8 гуртожиток. Тут, в принципі, не так далеко. Приходила на фізкультуру, бігала, пригала. Грала в волейбол, до речі. О, з волейболом приємні спогади, бо ми дуже багато грали в волейболу і мені дуже подобалось. Я би пограла в волейбол знов. Сижу і розумію, наскільки швидко плине час, просто отак. Оце все на той момент здавалось мені найважливішим у світі. Це було моє життя. Я мала ходити на пари, закривати іспити, здавати все гарно, бути успішною в навчанні. От це тупо було от якесь таке моє життя, яке реально от було от ціль, найважливіше все. А зараз я така думаю, боже, як то все насправді, якось не знаю, другорядне. Я хотіла сказати, ліс, і десь там долинають звуки машин. Дуже гарно. Ліс. Може, це щось волинське в мені, що мені тут так добре, знаєте? Оце ліси, гриби, білочки.
часто можна почути, що Стрийський парк такий, типу, занедбаний, що тут немає якихось гарних там доріжечок новеньких, але саме це мені в ньому і подобається, що він такий, знаєте, ніби людина тут нічого не чіпала. Ну так просто сам створився, ну ясно, що не сам, він такий автентичний. От завжди цікаво, якщо хтось колись придумає спуститися отак тими крутими стежинками вниз. Це ж капець. Коли я тут бігала, я тут всюди була. От там була, от там була, от там була, от тут була, всюди. І тут була. Це у Стрийському парку почали робити не так давно виставки. Це скульптура якась чиясь. Трішки пізнавального контенту. Олександр Дяченко, чоловіча голова, граніт. Як пахне листя ось це опале, сонцем нагріте, людськими ногами стоптане, підгниле. Так добре, дуже добре. Все фігня, аби не війна. Підтримуйте Збройні Сили України, на цьому слові посилання на збір є в описі під цим відео. Збираємо на машину для рідних моєї одногрупниці. Закиньте щось. В повітрі запах гнилого листя, поцілованого дощами, львівськими дощами. Просто, щоб ви знали, як виглядає листя магнолії осінню. До речі, я кожного року хочу піти в Стрийський парк на пікнік, але тут така фішка, ну мені так здається, він дуже вологий. І тут реально якось неприємно, типу, стелити якийсь пледик, робити пікніки, бо тут дуже завжди якось мокро. Хоча літо було дуже спекотне. От, подивилась на цю зелену траву і розказала вам це. Мені дуже зараз добре. Я просто 4 дні була вдома, монтувала для вас відео, і великі, і шортси, і дуже багато знімала, придумувала. У мене вже кипіла голова. Я вийшла в парк, погуляла. Ну, звісно, що я не змогла щось не записати, якесь відео, якийсь влог. Але мені зараз дуже добре. Просто я за всі дні вигулялась. Знаєте, коли ти живеш в місті, воно реально дуже тягнешся до природи. Якось вслід цього не відчуваєш. Там ні тих тваринок, ні тої землі, ні того газону, тих дерев, садів. А в місті дуже хочеться ось цього всього. На цьому гарному місці, на цьому дуже гарному осінньому фоні я прощаюсь з вами. Дякую вам за ваш перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Подяка всім спонсорам каналу, ви просто топ, я вас обожнюю. Продовжуйте, не зупиняйтесь, ви мені дуже допомагаєте і дуже мене надихаєте. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, посилання на збір є в описі під цим відео. Будь ласка, долучіться, це збір моєї одногрупниці. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6. Bye-bye.